Худий, закривавлений та із зашморгом на шиї. Саме таким знайшли цього бідолашного пса волонтери на одному із подвір'їв Хмельницького. Кажуть, господарі, які навідувались до нього лише раз на тиждень, не лише не годували тварину, а й тримали її в нелюдських умовах. Вокзальна 104, там ніхто не живе. Весь будинок обкладений дзеркалами, якась магічна там точка, скрізь пусті будки. Людей близько немає. Вона була прив'язана ціпком, такий коротенький, тому що він там вже в три погибелі закрутився, цей ціпок. Цей ціпок їй був впитий в шию. Була вона вокруг шиї обмотана разів з 4 чи з 5 вірьовкою такою. Куски м'яса на шиї живі висять. Повністю некроз вже пішов в неї тканин, відмирання тканин. Собака просто живцем почала гнити. Волонтери одразу викликали поліцію. Побачене шокувало і їх. Відколись здорової собаки залишилися лише шкіра та кістки. Пес ледь міг рухатись, а навколо шиї був величезний набряк через занадто тугий ошейник. Господарів на місці не було, тож все, чим змогли допомогти патрульні, це підкормити собаку через паркан. Законодавство не передбачає змогу їм проникнути на територію частного будинку. Тому вони змогли тільки її погодувати та викликати сусідів, які все ж таки змогли її відв'язати та дати змогу рухатися на більш великі дистанції. Тож на свій страх і ризик волонтери взялися за порятунок тварини. Вони ледь знайшли машину, аби відвести пса до лікаря. Бо його, звичайного дворового, із жахливими ранами та неприємним запахом не хотів вести ніхто. Та волонтерам все ж вдалося доправити бідолаху у ветлікарню. Оброблено рану, надана їй допомога, призначено антибіотики, курс лікування на неділю. В загальному по собаки стану її здоров'я нічого не загрожує, якщо будуть продовжені лікувальні процедури і надальше по виписаному рецепту. А далі попросилися у стерилізатор. Без силу і налякану тварину туди довелося нести на руках. Собаку посадили у клітку. Хоч тісну, але безпечно. Дали напитися та поїсти. Чотири лапи і досі там, а волонтери вже звернулися до правоохоронців, аби ті розслідували факт жорстокого поводження з твариною. Перевірка триватиме не більше 30 днів. Може бути декілька видів результатів цієї перевірки. Один із них – це внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань. Ймовірно, що за частиною за статтею 299 жорстоке поводження з тваринами. Може бути складений адміністративний протокол на особу, якщо буде вказана її вина, і вона не підполягає кримінальній відповідальності. А також може бути розглянуті матеріали перевірки і прийнято рішення про те, що заявниці потрібно звернутися у цивільному позові до суду. Волонтери запевняють, господарі зникненням чотирилапого не переймаються. Однак пояснювати таку любов до свого улюбленця їм доведеться. Якщо не в рамках кримінального провадження, то у суді.